У перші від червня минулого року будинки мешканців Авдіївки стали поставляти газ. Понад рік тому газогін пошкодили бойовики. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної обладміністрації Олександр Куць. Каже, що наразі тривають роботи з перевірки систем газопостачання та підключення абонентів в багатоповерхівках. Задля цього до роботи залучено майже 200 працівників Донецькоблгазу і 25 спецмашин. За словами Куця, вже сьогодні газовики працюватимуть в кількох селищах Ясинувацького району, аби тут забезпечити людей газопостачання. Мешканців губернатор краю закликав впускати працівників обласного газу в домівки, адже багато хто входити їм забороняє, позбавляючи себе шансу на газопостачання. Зуважу, три дні тому розпочалося будівництво підвідного газопроводу високого тиску в обхід окупованої території. Завдяки ньому вдасться подавати газ із підконтрольної Києву території в Авдіївку та всім прилеглих селищ.